Вітаю, ви дивитесь новини на UA:Donbas. Мене звати Галина Горишняк, і я розкажу про актуальні події регіону станом на 17 годину. Завтра на Луганщині прощатимуться із загиблим командиром батальйону «Луганськ-1» Сергієм Губановим. Нагадаю, він загинув 20 травня близько 9 вечора поблизу селища Трьохізбенка Новоїдарського району. За словами голови Луганської облдержадміністрації Сергія Гайдая, командир виконував бойове завдання. Він виконував бойове завдання, і вони підірвались. Там хлопці поруч, вони отримали важкі поранення, а він, на жаль, загинув. Я не знаю людину, яка б не знала того героя. Це бойовий офіцер, відомий всій Луганщині. Загиблий народився у Кадіївці, колишній Стаханов. Нині це окупована територія. 8 років він жив у Луганську. Брав участь у визволенні Сєвєродонецька у 2014 році. Маємо з ним архівні кадри, де про звільнення міста розповідає наступне. Якщо я скажу, що я борюсь за благополуччя людей, ну, я, мабуть, совру. Всі прекрасно розуміють, що в першу чергу я просто хочу додому. Я хочу, щоб там був мир. Непосредственно там, де я жив. Якщо не я, так теж. Если бы все как-то пытались заныкаться, как-то от этого уйти, пересидеть, переждать, воевать бы некому было. Сергій Губанов очолював батальйон «Луганськ-1» з 2015 року. Он всегда выходил на боевые задачи. Он всегда был в составе боевой группы. Это был самый лучший комбат, который может быть. Он всегда шел вперед и всегда своей спиной заслонял личный состав. Разом з ним на завданні були ще 3 правоохоронці. Вони отримали поранення, наразі перебувають у шпиталі. Від початку квітня на Донеччині скоротили 665 медичних працівників. Зробили це через брак грошей. Подекуди їх не вистачає навіть на зарплату. Чому склалася така ситуація та як працюють лікарні в умовах скорочення фінансування, дізнавалися наші кореспонденти. Марія як місяць лікується у Слов'янській центральній районній лікарні. Где-то місяця вже почти 2 назад произошла у мене рана. Старалась лічити її у себе в місті. Обращалась теж за кваліфікованою допомогою. Але лічення не дало ніяких результатів. Состояние становилось все хуже і хуже. За словами жінки, врятував її лікар-хірург Олександр Біланов. Тепер його звільняють. Так само, як і 39 його колег – лікарів та медсестер цієї лікарні. І змінилась форма оплати. Тепер ми заключили договори з НСЗУ. Максимальне кількість пакетів, які можна було, я заключила і вшли на всі види надання медичної допомоги. Но деньги, які виставили НСЗУ, були посчитані на показателі роботи закладу в 2018 році. За словами самого Олександра Біланова, без роботи той не залишиться. Хірургом чоловік працює понад 30 років. З моїм стажем роботи і кваліфікацією я знайду. У мене є определене приглашення на роботу, але я об этом поки молчу. Через зменшення фінансування заяви на звільнення написали 136 співробітників обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Не согласились з новими условиями труда, були вынуждены уволиться, так как по договору с Национальной службой здоровья сумма, которую как бы нам предложили, она не покрывала всех затрат, в первую очередь, на выплату заработной платы. И на 1.04 она составляла минимальную заработную плату. За словами Юрія Клименка, через звільнення персоналу кількість ліжок для пацієнтів довелося скоротити з 400 до 180. У цьому відео з сайту Національної служби здоров'я України розвінчують міфи та кажуть, що нестачу фінансування мають покривати місцеві бюджети. Через те, що багато лікарень отримують недофінансування у цьому році, звільнять 50 тисяч медичних працівників. Це не відповідає дійсності. За набір персоналу, його скорочення і звільнення відповідає місцева влада. На сьогодні на Донеччині додаткове фінансування з обласного бюджету отримали 15 медичних закладів. Это в каждом случае принимается решение по отдельному, то есть что не хватает на зарплату, какие расходы
требует обязательность. Есть еще городские районные больницы, которые дофинансируют за счет местных бюджетов. Загалом на Донеччині через брак грошей від початку квітня скоротили 120 лікарів, 299 медичних сестер та 246 санітарок. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Трьом колишнім полоненим, які нині проживають в Луганській області, подарують двокімнатні квартири. Про це повідомив керівник Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай. Наразі в квартирах роблять ремонт. Це три двокімнатні квартири, які, я сподіваюся, що ми до кінця літа зможемо так само відремонтувати, як і ті, які ми вже закінчуємо для людей, яких вигнали з тих будинків. Тобто десь, напевно, на кінець серпня, можливо, перші числа там вересня, ми вже можемо вам їх передати. В мене через три тижні захист дипломної роботи. І вже все. Тема? Тема дипломної роботи – це фізична реабілітація у стоматології. Тобто зараз це доволі актуально, оскільки в нас, власне, у місті дуже багато хлопців-військових, які потребують саме такої кваліфікованої допомоги. Тому я сподіваюся, що є якась перспектива допомагати людям, які цього потребують. У Слов'янську будують храм Православної церкви України. Назвуть його Свято-Троїцьким. Сьогодні на будівельному майданчику розпочали рити фундамент для тимчасової споруди. Детальніше в сюжеті. На вулиці Вчительській розкреслили майданчик під майбутній храм. По його периметру екскаватором риють яму для фундаменту. Цей храм названий в честь Святої Троїці, тому що на нашій центральній площі був колись Свято-Троїцький собор. І там хоч і є побудований храм Московського патріархату, але він посвячений в честь Святого Духа, а наш буде в честь Святої Троїці. Так що ми, саме цей храм я буду вважати правонаступником центрального храму на площі міста Слов'янська, який був колись зруйнований у 60-х роках. Перший у Слов'янську храм Православної церкви України буде з металоконструкцій, розповідає єпископ. По тому зведуть кам'яні стіни, як і передбачено проєктом. Нагадаємо, землю під будівництво храму священники просили у тамтешньої влади близько 20 років. Ці 35 соток рішенням сесії виділили в червні 2018-го. Тут проходять дві мережі, це є тепломережа і газова мережа, що теж викрадає у нас певну частину землі. Храм будують за гроші благодійників, каже єпископ Сава. Наразі єдина у місті українська церква знаходиться в однокімнатній квартирі житлового будинку, який звели до 1917 року. Надія Задорожня, Артем Степанов, Олександр Патарчук. Новини на Суспільному. Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Акцію, що започаткувала студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк 14 років тому. В цього свята немає фіксованої дати, відзначають його в 3-4 травня. Мета – популяризація українського національного одягу. Відеоролик про вишиванку зняли працівники культури. Вони ж і авторки ідеї. Здебільшого там використовуємо там джинси, футболки якісь там, ну, сукні, звичайно, рідко зараз такий ритм життя. Тож показати, яка ж красива українська жінка у вишиванці, тому що це наш генокод. Ці кольори, ця сама вишивка, показати, як вона перевтілює жінку. За добу відеоролик з привітаннями переглянули близько 1000 разів. До Дня вишиванки також прикрасили фасад Народного дому та 4 вікна. Ми викручувалися як могли і знайшли таке чудове рішення оформлення вікон, ну, такої своєрідної експозиції «Вишиванка єднає Україну». Ми запустили цю акцію, в ній брали участь всі сільські заклади культури на сторінках Facebook, своїх сторінок. І Народний дім виставив фото наших співробітників, фото заходів, де люди, сватівчани, представлені у вишитих сорочках, наших українських оберегах.
використали сотню світлин людей у вишиванках. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Це вся інформація на цю годину. Більше новин шукайте на нашій сторінці Facebook та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 19:00 разом з моєю колегою Юлією Синельченко. Я ж з вами прощаюся. Не будьте байдужими. На все добре.